У штабі АТО очікують висновки в тристоронньої контактної групи щодо того, чи насправді бойовики відводять важку зброю від лінії розмежування. Про це розповів речник Леонід Матюхін. За його словами, українські військові й далі переміщують танки з передової. Після відведення танків на Дебальцевському напрямку сьогодні продовжиться відведення озброєння на Маріупольському. Як вчора, так і сьогодні за процесом відведення спостерігатимуть представники місії ОБСЄ. У самопроголошеній ДНР пообіцяли, що сьогодні почнуть відводити танки на Новоазовському напрямку. Про це бойовики повідомили агентство «Інтерфакс». Нагадаю, раніше спостерігачі ОБСЄ зафіксували важку зброю терористів поблизу Маріуполя у місії і сказали, інформації про відведення військової техніки бойовики не надали.